Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Нагадую, що сьогодні середа, 18 січня. Мене звуть Юля Петрова і працюю я із київської студії Радіо НВ. Зрозуміло, що ми стежимо за перебігом подій у Броварах. Ви знаєте про цю страшну трагедію. Вранці тут впав гелікоптер міністерства, Держслужби із надзвичайних ситуацій. Відомо наразі про 18 загиблих унаслідок цього страшного падіння. Знаємо, що поблизу дитячого садочка впав вертоліт. Знаємо, що 9 загиблих перебували на борту гелікоптера. І знаємо, що загинуло керівництво Міністерства внутрішніх справ, зокрема, міністр Денис Монастирський, його перший заступник і державний секретар Міністерства внутрішніх справ. Маємо вже багато коментарів із цього приводу. Включення мали свідків цієї трагедії, тих людей, які неподалік перебували від місця трагедії. Будемо і надалі, отак от уривками такими, знаєте, включати в наш ефір і повідомляти вам найоперативнішу інформацію. Ну, а поки будемо говорити із військовим аналітиком. Олексій Гетьман виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Олексію, добрий день. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Перед тим, як обговорити ситуацію і на українських фронтах, і що там відбувається із можливою хвилею мобілізації у Російській Федерації, все-таки не можу вас не спитати про цю трагедію, яка трапилася сьогоднішнього ранку у Броварах. Прокоментуйте, будь ласка, поясніть, будь ласка, що це за гелікоптер «Пума». Ми знаємо, що саме він впав. Дуже багато зараз версій розглядається цієї події, цієї трагедії. Спочатку говорили про туман. І це дуже дивно, тому що пілот, напевно, дуже досвідчений, так? А потім свідки повідомляли, що гелікоптер кілька разів кружляв перед цим місцем до того, як впав. От що це було, скажіть, будь ласка, і що можете сказати про ці гелікоптери? Ну, по-перше, це сучасні гелікоптери. Ну, тактико-технічні характеристики там перераховувати я по пам'яті зараз не зможу, але можна подивитися в Вікіпедії, це... Гелікоптер. Тут трошечки інше, треба подивитись уважно. Ну, по-перше, розмова про туман. Якщо б цей гелікоптер за щось зацепився, там, за лінію високовольтних передач чи за якусь будівлю, тоді можна казати, що це був винен туман. Там він ні за що не цеплявся, він просто впав. Тому туман тут взагалі не до чого. По-друге, вся техніка, яка знаходиться в Державній службі з надзвичайних ситуацій, вона проходить постійний технічний огляд. І припустити, що сталася якась, ну, що він був непідготовлений, що він там летів, з яким екіпажем, цього теж неможливо. Там всі пілоти досвідчені і техніка постійна. Говорили також про те, що Держслужба із надзвичайних ситуацій вже використовувала давно ці гелікоптери, ще за часів Авакова вони закуповувалися. Те, що їх перевіряють перед кожним польотом, ну це, напевно, 200%. І те, що його перевіряли, цей гелікоптер, перед таким польотом, коли на борту міністр внутрішніх справ, це теж обов'язково. Звісно. Ну, провели, звичайно, технічний огляд, як це має бути. Перед польотом будь-якого літального апарату, чи літак, чи гелікоптер, тобто казати про те, що він вилетів несправний, ну це навряд чи це можна припустити. По-друге, він ні за що не цеплявся, і от що цікаво, що кажуть свідки, що він зробив декілька кіл навколо якогось міста. От він летів, ну як зараз кажуть, що він летів в гарячі точки, так звані, для того, щоб там проводити певні дії. Скоріше за все, це були важливі якісь дії, тому що міністр внутрішніх справ летати просто, щоб там щось таке перевірити, чи якісь невеличкі рухи зробити, це припускати неможливо. Це, скоріше за все, були важливі дії, тим більше, що було зібрано велике керівництво, заступники, ну, ті люди, які є керівництвами наших Міністерства внутрішніх справ. Ви знаєте, я чомусь схиляюсь до думки, що це все ж таки, ну це моя особиста думка, що це не була поломка, що це було втручання зовні. Яке саме втручання зовні? Ну це має дослідити комісія, яка цим займається. Але ще раз, давайте так, справний гелікоптер, підготовлений ретельно, тому що коли літять люди такого рангу, то треба його
дуже уважно перевіряти, щоб, не боже, нічого не трапилося. По-друге, він ні за що не ціплявся, несподівано почав робити декілька кіл навколо якогось там міста, там, кажуть, ще якась торговий центр, ще щось було. А після цього він несподівано впав. Мені здається, що все ж таки головна версія має бути це зовнішнє втручання. Яке саме? Ну, це ми можемо, ну, це хай досліджує комісія, але ну, ще раз, не віриться в те, що він просто поламався, тому впав. Ну, вони так просто не падають. Втручання ззовні, така ваша версія. Звісно, її має підтвердити слідство. Після усіх зібраних даних знаємо, що зараз на місці також працюють представники спеціальної комісії. А скажіть, будь ласка, як трагедія у Броварах може вплинути на те, що відбувається на фронті? Чи можуть бути між собою пов'язані ці події? Зараз Україна залишилася, по суті, без керівника міністра внутрішніх справ. Сподіваємося, що дуже ненадовго і вже за кілька годин це питання буде вирішене. Знаєте, воно певним чином може вплинути, тому що в Міністерство внутрішніх справ входять ну, 5 підрозділів. Це в тому числі прикордонники, прикордонна служба і в тому числі Національна гвардія України. Тому я думаю, що зміна, ну, зараз, ну, про це важко казати зараз, але ми розуміємо, що буде нове керівництво Міністерства внутрішніх справ і якісь, я думаю, рухи будуть в тому числі і в прикордонній службі і в Національній гвардії, скоріш за все. Тому це може бути пов'язане саме з цим, що щось там хотіли наші вороги, щоб щось помінялося, і вони вирішили вдарити по Верхівці. Ще раз, я все ж таки, ну, давайте дочекаємось комісії, але зовнішнє втручання, я думаю, що це головна може бути. Там вряд чи в нього щось потрапило. Я маю це на увазі зовнішнє втручання. Це не обов'язково якась ракета чи снаряд. Це могла бути зовнішнє втручання, мається на увазі якась диверсія. Це може бути радіоелектронні засоби боротьби. Це може бути ну, що завгодно. Але ще раз, дуже справна. Ну чого? Ні з того, ні з цього. Дуже справна техніка ламається і падає. Тим більше, що гелікоптери, вони так, якщо там є поломки, він така, що там відмовили двигуни, наприклад, чи ще щось, він. За рахунок своєї аеродинаміки він може навіть з виключеними двигунами зробити ну, більш-менш м'яку посадку, а він впав. Тобто це щось тут чисто. Варіант того, що до моменту зльоту, буквально за кілька хвилин, на борт могла потрапити інша людина, також зараз може розглядатися, щось зробила із тим гелікоптером буквально там за 5 хвилин до вильоту. Я маю на увазі, що це, скоріш за все, не якісь військові речі, там якась ще раз чи ще щось. Це диверсія. Ну, це, скоріш за все, це все ж таки була диверсія. І хто її скоїв, і як вона відбулася, ну це дуже тривожні сигнали. Це цим має займатися, я думаю, що в першу чергу Служба безпеки України, тому що коли ми втрачаємо. Ну, нічого собі, міністр внутрішніх справ України отаким чином, то це ну, випадковість, знаєте, якось не віриться в цю випадковість, тому що, скоріше за все, це була диверсія, треба Службу безпеки розібратися, дуже ретельно перевірити цю версію, хто мог би завербований і хто мог зробити оцю річ, що відбулася. Випадкова невипадковість, там, можемо зараз так говорити. Пане Олексію, знаєте, так. Дай Боже, це щоб вони тут слово «дай Боже» взагалі казати не можна, тому що загинули люди, загинули діти, в тому числі загинуло керівництво Міністерства внутрішніх справ. Ну я сам служив в Національній гвардії, я належу до цього міністерства. Я знаю, наскільки там ретельно перевіряється техніка, і там таких випадків наоби не робиться. Тому я особисто пана міністра цього не знав, але в нас багато спільних знайомих, тому щиро співчуття цим людям, які загинули, керівництво нашого міністерства і, звісно, дітям, які там теж, на жаль, загинули.
Звісно, щире співчуття родичам загиблих, щире співчуття тим, хто якось потерпає від цієї трагедії. Давайте тоді до інших тем хоч трохи встигнемо розглянути. Путін сьогодні, диктатор російський, він може оголосити чергову хвилю мобілізації Російської Федерації. Що нам про неї розуміти? Скільки людей можуть потрапити до російського війська? І чи вплине ця мобілізація на перебіг війни, на ситуацію на фронтах? Вона, безумовно, вплине на перебіг подій на лінії фронту, це очевидно. Тому що велика кількість людей, скільки вони можуть долучити, ну, там є різні оцінки від 200-300 тисяч до півмільйона, навіть до мільйона. Чи можуть вони це зробити? Ну, взагалі, кількість мобілізованих людей прораховується відповідно до кількості дорослого населення в країні, про яку йдеться мова. Тобто це вже прораховано, там, ну, в різних країнах по-різному оцінюється, але те, що може Російська Федерація, вони можуть долучити не тільки півмільйона, вони можуть долучити декілька мільйонів людей до Збройних сил Російської Федерації. Це можливо, якщо вони оголосять військовий стан і перейдуть повністю на військові рейки, як то кажуть. Але в них нема такої кількості техніки для того, щоб цих людей забезпечити, я маю на увазі важкої техніки, це танки, бронетранспортери, БТРи, БРДМи, гармати і навіть набої для цих гармат. Тобто, що вони можуть зробити? Ну, залежно від того, яку кількість людей вони туди залучать. Чим більше людей вони залучать, тим більш легкими будуть ті підрозділи, які вони намагаються сформувати. Батальйони, полки, дивізії чи округи, які вони там планують зробити. Справа в тому, що російська військово-промисловий комплекс може виробляти на сьогоднішній день на рік лише 900 важких машин. Вони виробляли 500, зараз вони перейшли на більш потужну роботу, три зміни. Це 900 машин, з них 450 танків і 450 іншої важкої техніки, БТРів, ДПМП. Для того, щоб забезпечити згідно їхніх правил, ну, згідно їхніх норм належності, так званих, згідно їхнього штатного розкладу, то для того, щоб їх забезпечити важкою технікою російської промисловості, треба працювати щонайменше 20 років. Mm-hmm. Тому це можна просто порахувати, скільки має. Це навіть, ну, що ми зараз цифрами не перевантажували людей, просто подивитись їхній мотострілецький полк, скільки там має бути танків від і до, скільки має бути іншої техніки, і порахувати, що вони можуть виробляти лише 900 на рік, то відповідно виходить цифра приблизно 20 років треба працювати російській промисловості. Чи можуть вони залучити ту техніку, яка знаходиться на консервації? Так, можуть. Але в них знаходиться на консервації, ну, танків більше 10 тисяч, але привести до ладу вони можуть тільки 3 тисячі. Це вже були такі оціночні коментарі людей, які, ну, розвідка британська, американська, навіть Інститут дослідження війни казав, що там більше 3 тисяч вони поставити до строю не можуть. Інше, там вже вони не підлягають реставрації, там простіше зробити новий, наприклад, танк. Це менше третини того, що є потрібно для того, щоб забезпечити ці новітні створення, ну, батальйони, полки, чи що вони там будуть робити, як вони будуть називати себе. Тому що це буде? Це буде отака, як то називали раніше, чорна піхота. Тобто люди майже без поганого озброєння. Ми ж бачимо, що відбувається під Солідаром та під Бахмутом. Там оцим свіжомобілізованим людям, навіть не всім, видають бронежилети та каски. Навіть деякі люди були поміщені без зброї. Ну, це розходний матеріал, вони не хочуть витрачати майно на цих людей. Розуміють, що все одно вб'ють наші збройні сили. Тому це буде багато людей, багато погано озброєних людей. Багато погано озброєних людей без важкої техніки. Чи це завдасть нам шкоди? Так, звісно, завдасть. Тому що навалу, ну, будь-яку навалу важко зупиняти. Треба буде маневрувати, треба буде відходити і треба буде берегти своїх людей. Ми ж так не воюємо, як Російська Федерація. У нас нема гарматного м'яса, у нас кожен боєць – це велика цінність для керівництва. У нас трошечки інша ментальність, взагалі ми по-іншому ведемо бойові дії. Тому так, це стане важче, але казати, що це може переломити хід війни на користь Російської Федерації, ну, казати цього не варто. Навряд чи ці навіть велика кількість людей, ще раз, погано озброєних, без великої кількості важкої техніки, здатні зробити якісь суттєві зміни на лінії фронту. Важко, так, це буде важко, ну, ми це знаємо, ми до цього готуємося, подивимось.
подивимось, і звісно, ми віримо в Збройні Сили України. А загалом про російську армію можна сказати, якщо підбити підсумки цієї частини нашої розмови, техніки в них не вистачає, а людей їм не шкода. Ну, приблизно так. Тим не менше, Сергій Шойгу, міністр оборони Росії, він ще 17 числа оголосив, що виконає директиву президента Путіна про проведення широкомасштабної військової реформи, запланованої до 2026 року. Розширення Збройних сил Російської Федерації. Це є головною метою цієї реформи. Знову таки, що нам розуміти про цю російську реформу і про війну? Вони планують війну затягувати зараз? А які сили вони долучатимуть? Знову таки, люди, які їм просто не потрібні і які їм не шкода? Звісно. Ну, тут треба бути трошечки спробувати ширше на цю проблему подивитись. Навряд чи вони хочуть зробити цю реформу виключно для того, щоб досягти успіхів в російсько-українській війні. Ну, ті ж самі наші друзі з Американського інституту досліджень війни вважають, що таким чином вони планують більш широкомасштабну війну, атакуючи, скоріш за все, певні країни, які є членами блоку НАТО. Мається на увазі, скоріш за все, Литва та Польща. Про те, що в них планувалося, ну, з боку Білорусі атаки на Польщу, це вже було відомо, і про це казав Єн Столтенберг, генсек НАТО. І навіть для цього в Польщу пробула перша піхотна дивізія Сполучених Штатів, Велика Червона Одиниця. В кількості вона налічує, ця дивізія, 20 тисяч людей і 800 одиниць техніки. Я не знаю, чи в повному бузі вона прибула, але це потужне формування, яке знаходиться в Польщі, для того, щоб, якщо, ворони Боже, росіяни через Білорусі спробують якісь робити провокації чи просто атакувати Польщу, то для того, щоб можна було на першому етапі дати відсіч, а потім вже підтягнулися інші збройні сили блоку НАТО. І ну, це тоді буде вже Третя світова, хоча про те, що це Третя світова, російські пропагандисти постійно кажуть в своїх етерах. Тому це цілком можна очікувати, що ця реформа, вона не тільки заради того, щоб щось відбулося для них позитивно на українсько-російській війні. Давайте збільшимо масштаб, як то кажуть. Це, скоріш за все, все ж таки пов'язано з їхніми планами відновити Російську імперію в кордонах, максимальних кордонах, яких в неї були там в 19 сторіччі. Тобто це туди входить і Польща, і Балтійські країни, і навіть і Фінляндія. Тому я думаю, що в них, скоріш за все, це теж вони прораховують. Я маю на увазі, росіяни мають. Дай Боже нашому теляті вовка з'їсти, тут можна іронічно зауважити. Пам'ятаємо про плани захопити всю Україну за тиждень і Київ за 3 дні. А тут поставимо 3 крапки. Давайте поговоримо про ситуацію на українських фронтах. Донеччина, Солодар, Бахмут, за даними британської розвідки, ще 16 січня Збройні Сили України, ймовірно, залишили Солодар. Усі сили кинули зараз на оборону Бахмута. Що нам розуміти про ситуацію на цій ділянці фронту? Ну, по-перше, заступниця міністра оборони Ганна Малєр, вона дуже емоційний пост написала декілька днів тому, де вона просила не давати коментарі і не розказувати про те, що відбувається безпосередньо в всіх містах, тому що ну, це мають давати тільки керівництво Збройних сил ну, нашої країни або керівництво нашої держави. Тому що вся інформація є тільки у головнокомандуючого, Верховного головнокомандуючого, начальника Генерального штабу та міністра оборони, всі інші люди, які навіть приймають участь в цих бойових діях, вони бачать цю ситуацію фрагментарно. Це тому, що вся інформація по всім планам, які є в Генеральному штабі, не доводиться до кожного військовослужбовця, який безпосередньо, навіть командира там якогось підрозділу, який безпосередньо бере участь в обороні. І це дуже правильно, тому що ну, не треба, ну, щоб не було витіка інформації про те, що планується. Тому дійсно є дослідження про те, що наші війська залишили Солідар, але це не означає, що ми залишили Бахмут. Це просто ще буде додаткова лінія оборони біля Бахмуту з того міста, ну, з боку Солідару, з півночі, якщо росіяни будуть спробувати атакувати Бахмут цього напрямку. Навіть якщо нам доведеться, і вони туди зосередять ще більшу кількість людей, я маю на увазі Бахмут Солідара, то якщо нам навіть доведеться залишити Бахмут, це не означає, що ми програли щось у цій війні, тому що великого військового значення ці місця не мають. Вони можуть розглядатись як плацдарм для того, щоб атакувати потім Слов'янськ і Константинівку, які мають вже певне військове значення.
Але від Бахмута до Солідару побудовані фортифікаційні лінії оборони дуже потужні, і прорватися далі за Бахмут і Солідар, за Бахмут до Слов'янська і Константинівки, ну, росіянам буде дуже важко. Як каже їхній Гіркін, Стрілков, що для того, щоб дійти до Слов'янська, заготовочки, бачення військового становища, це потрібно ще не менше півроку. Тому, ну, розумієте, вони зосередили на цьому напрямку 50 тисяч людей. Це дуже велике, дуже подобне групування на невеличкому клаптику фронту. Приблизно 15 тисяч людей ми вже вивели зі строю, з них приблизно 5 тисяч вбитих і 10 тисяч поранених. Треба врахувати, що там воюють елітні російські війська, а не тільки приватна військова компанія Вагнера, там воюють десантники російські, і, ну, і свіжо мобілізовані люди. Це, по великому рахунку, спецназ російської армії, тому та кількість спецназу, яка була знищена, каже про те, що, ну, потужність армії Російської Федерації суттєво зменшилась. Тому що для того, щоб підготувати бійця сил спеціальних операцій, ну, у нас сил спеціальних операцій, спецпризначенця, потрібно декілька років. Його не можна підготувати, справжнього бійця, ні тих, хто намагається з таким себе видавати. Треба декілька років. Це дуже, дуже серйозне тренування. Це люди, які досконало володіють будь-якою зброєю, вони можуть виживати в будь-яких умовах. Тобто це спецпризначення, це серйозні хлопці і дівчата. Тому так просто взяти якогось людину там з вулиці в Російській Федерації, щось йому дати автомат і розказати, як треба штурмувати щось, ну, це не буде спецпризначення, це буде просто чоловік з ружьем, як кажуть. Також хвилюються наші слухачі, пам'ятаючи про ситуацію на північних наших кордонах і про те, що в Білорусі тривають спільні білорусько-російські повітряні навчання. А сьогодні була інформація від моніторингової групи «Білоруський Гаюн» про те, що у Білорусі зараз невелике підвищення активності авіації спостерігається. А на місцеві аеродроми продовжують прибувати і літаки з Російської Федерації, які можуть звозити боєприпаси або спорядження. Як нам орієнтуватися в цій ситуації, чого чекати із північного боку? Ну, навчання вони там вже декілька днів проводять, угу. Це відома річ. З приводу того, що можна очікувати, ну, з Білорусі є три літаки, зараз два залишилися, один поламався, МіГ-31К, який може нести кінжали, це ракети, які важко перехоплюються, надзвукові, ну, гіперзвукові ракети. Один літак може нести одну ракету, тому от можна очікувати такий наступ, атаку такими ракетами з боку Білорусі. Щодо сухопутної операції, то, ну, та кількість військ, яка зараз знаходиться, навряд чи вона зможе зробити якийсь наступ, тим більше по такій погоді, тим більше по тій місцевості. Тому що там лиси, болота, річки і дуже невеличкі є клаптики доріг, по яким можуть пересуватися навіть колесна і інша там важка техніка. Там все заміновано, все під контролем, тому навряд чи вони зможуть щось суттєво зробити, принаймні тої кількості людей, тої кількості військовослужбовців, які там зараз є. А щодо того, що прилітають літаки, ну, це, по-перше, літаки А-50, це літаки аеророзвідки, ну, і радіоелектронної боротьби. І це можуть бути ракети, ті самі С-300 і С-400, якими атакували декілька днів тому Київ. Кажуть, що це була атака, доводять, що це була атака з Брянської області по місту Києву, а не з Білорусі. Ну, ви знаєте, я не хочу зараз це коментувати, але я можу довести з цифрами, що не могла це бути атака з Брянської області, це була атака саме з Білорусі. Передусім це пов'язано із тим, що не встигли швидко ППО Українська відреагувати і збити ці ракети С-400, як нам повідомляли потім. Ну, була розмова про те, що ці ракети, ну, ладно, дивіться, я приджав. Дивіться, була розмова про те, що ракети летіли від старту ракети до прильоту пройшло 1-2 хвилини. Ми знаємо швидкість цих ракет, давайте я не буду углиблюватись, хто захоче, тот проходить самостійно. Ми знаємо швидкість цих ракет і з якою вони рухаються. Відстань, з якого вони запускалися, кажуть, що вони запускалися з Брянської області, це приблизно 240 кілометрів. Тобто рух цієї ракети приблизно 12 кілометрів за 10 секунд. Порахуйте, скільки потрібно для того, щоб ця ракета долетіла. Ну,
Ну, і українські радари б точно її зафіксували і встигла б відреагувати українська ППО. Пане Олексію, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую. Олексій Гетьман, військовий аналітик, говорив зараз зі мною. Розпочинали ми, друзі, із трагедії у Броварах. Тут за найсвіжішими даними, звісно, відреагував на неї наш президент Володимир Зеленський і доручив Службі безпеці України з'ясувати усі обставини трагедії. Будемо про це також говорити далі. Зараз коротка інформаційна пауза. Почуюся з вами після свіжого випуску новин. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.